активно дивіться, зараз найважливіша фішка – це максимально працювати парасолом. Якось так. Готові? Діджей, я тебе все одно не бачу. Готові? One, two, three, go! Ladies and gentlemen, let the show begin tonight. Around Zone Zone. Я не катуюся, мене зараз по телевізору не показують, а знаєш, як, от як показують по телевізору зірка, не показують не зірка, все. Для нас ви зірка. Ну, дякую. Побідних далі за рам-зам-зам. Ти бачиш, дівчонок, їх папи мам. Зліга сподни дами, їх папи мам. Хоча зелені, їх мілких бебі. А сіва влюблену, сонцем опалену. Знову мотовлену, говорю про сайону. Ми всіх друзей сьогодні зберемо. І вместе з вами ми танцюємо, поємо. Це модний танець за рам-зам-зам. Його знають здесь, його знають там. Ахмед, Магомед, Арсен і Арам-зам-зам. Гулі-гулі і чікси танцюють. People high, people welcome. Шалом, бонасер, салам, алейкум. І камзе пари, Арам-зам-зон. So come on everybody, let's sing the song. Пані та панове, компанія «Епіцентр», незважаючи на те, що йде дощ, в нас з вами максимальний настрій, і незважаючи ні на що, ми танцюємо з вами до ранку. Це тільки на початок, це тільки на розминка, запам'ятовуйте рухи, далі буде. А зараз вже представлений раніше, але тим не менш цікавий і неординарний шоу-балет «Ачість». Поїхали! Ты не должен различать, где потолок, где пол. И если ты устанешь, то присядь на народ. И начал танцевать, чего сидеть без дол. Слышишь этот ритм, чего лишь это дай. Значит, ты с тобой танцевать. Киски, малышки, зайки, лапули. Идите к нам, девчонки, гули-гули. So come on, ladies and every day shun. Малика, Анжелика и Аиша. Инна, и Наташа. Агафья, Прасковья из Подмосковья. Come on, ladies, shake it, booty, oh yeah. Нас из фантастыши на здоровье. Все леди в зале и все, кто поет, oh yeah. Oh yeah. На сцене талановиті, їх можна впевнено назвати друзями компанії «Епіцентр», тому що вони вже неодноразово дарували свою творчість, свої пісні і свої емоції. Хороші наші, зустрічаємо друзів по-дружньому, великою теплою епіцентрівською родиною. Гурт! Ба-ба-ба-бам, ба-бам! Авіатор! Ваші обласки! І ми з тобою вкушаємо холод, холод, же встреча нас сожжет в любовном огне. И ты, моя звезда, согрей ее желания. И ты, моя звезда,